Very good introduction there. Very nice. Дуже гарне представлення. Я старався. Я вдячний просто єпископу Пилипу, пастору Миколи, що ви пригласили, дали мені можливість тут проповідувати. Бачите, на яка українська мова? Ну, так собі. Проблема в тому, що це десь на одну минуту. А то зараз те, що ви не бачите, що в мене в голові, воно йде з англійського, я думаю на англійському, перекладаю, буває на русский даже язик, а потім ще на український. От, то я десь на минутку, на дві, може, витримаю, а після того мені треба на свою рідню мову, це англійська мова. Ну, я благодарен просто Богові за те, що в мене є можливість бути в Україні сьогодні. Для мене, дивіться, я знаю, до вас багато американців приїжджають в страну, і вони завжди приїжджають, якби то вони допомагають вам. На самом ділі, коли Бог соєдиняє і посилає кудись, ти не тільки щось привозиш, ти завжди уїжджаєш чимось. І те, що я вже, це третя, я думаю, поїздка моя під час війни в Україну, те, що я завжди бачу і просто ощущаю в собі, що я завжди виїжджаю з України повним Духом Святим, радості, і на самом ділі ви благословляєте нас. І для мене це реально, це просто привілегія бути в вашій країні. От, слава Богу. От. Я теж, мені інтересно, що мій переводчик сьогодні десь на голову більше, навіть вище. Таке чувство, що батько переводить мене. Тато мій. I'm going to switch to my natural language here. Тож я перейду до більш природньої для мене мови. Because I really believe in the power of God's word. А я дуже сильно вірю в силу Божого слова. God's word is completely different from our word. Ви знаєте, Боже слово відрізняється від наших слів. Our words a lot of times are empty. Дуже часто наші слова пусті. They have no power. В них немає сили. I can say something. Я можу щось сказати. But I have to go do it in order for those words to even be true. Але потім, щоб це слово стало реальністю, мені треба ще піти і щось зробити. God's words are completely different. А Боже слово повністю відрізняється. They're an extension of himself and his authority. Воно має таку владу, яка закладена в ньому самому. God can speak something. Бог може щось сказати. And out of nothing something appears. А потім з нічого з'являється щось інше. That's the power in God's word. Це сама сила, яка закладена в Божому слові. And that's the power of us receiving God's word into our soul. І коли ми приймаємо Боже слово в свою душу, ми приймаємо цю силу разом з ним. It has the power to change things that you may think are unchangeable. Воно може змінити речі, які здаються вам неможливими для змін. That's the power of God's word today. Це сила Божого слова. Now, the topic I want to talk about today is the good shepherd. Тема, якою я сьогодні хотів би поділитись з вами, добрий пастир. You know, whenever you're reading the Bible, коли б ви не читали Біблію, an easy way to see that you're reading something incredibly important. Один із найпростіших способів побачити, що те, що там написано, є особливо важливим, is when God begins to use pictures and stories. Це коли Бог використовує якісь образи, картини або історії. The only reason he does that, одна із причин, чому він це робить, is he wants to take something that is important and complex and make it understandable for us. Це тому, що він бере щось дуже важливе і складне і робить максимально доступним і зрозумілим для нас. So that we could apply it practically into our life. Щоб ми могли практично застосувати це в нашому житті. And so when you're reading the Bible, there's one picture that comes up over 100 times. Так от, читаючи Біблію, ви бачите один образ, який повторюється 100 разів протягом всієї Біблії. From the beginning of the Bible to the end. Від початку писання до його кінця. You see it in the book of Genesis. Ви бачите це в книзі Буття. You see it in the prophets. Ви бачите це у пророків. In the book of Psalms. Ви бачите це в Псалмах. You see it in the Gospels. Ви бачите це в Євангеліях. You see it in the letters of Paul. Ви бачите це в посланнях Павла. And this picture comes up in the book of Revelation, literally from beginning to end. І навіть в книзі Об'явлення від початку до кінця є цей образ. It's the picture of a shepherd. Це образ або картина пастуха. And most of the time when God gives us this word and picture in the Bible, і в більшості випадків, коли Бог описує пастуха у Біблії, he uses it as a way to describe his nature, він використовує це як спосіб описати нам свою природу, to make it understandable to us who he is, щоб зробити для нас зрозумілим, а який він Бог. And he uses it to reveal to us the nature of the relationship he has to us. І також він використовує це для того, щоб показати природу свого ставлення до нас. To reveal to us what he's, the role that he plays in our life practically.
практично показати нам роль, яку він відіграє у нашому житті. And so I want to pause and examine this picture with you together. Отож, я хотів би, щоб ми на деякий час зупинилися і розібрали цей образ, цю картину пастуха. So that we can understand what God wants. І могли зрозуміти, що Бог хоче сказати нам через неї. Now, in order to understand a shepherd, для того, щоб зрозуміти, що значить бути пастухом або пастирем, we have to take a little bit of time to talk about the sheep. Нам спочатку треба поговорити про овець. Now, you've probably heard this already. Напевно, ви вже про це чули. But we have to go over this together. Але нам треба ще раз це нагадати собі. Now, sheep are completely defenseless creatures. Вівці – це абсолютно беззахисні істоти. They have no natural defense capabilities. В них немає жодних природних способів себе захистити. Чуть зарано. It's okay. But they have no they don't have camouflage ability. В них немає можливості замаскуватися. They don't have sharp teeth or venom to scare predators away. В них немає гострих зубів або отрути, якою б вони відігнали ворогів. What that means is on a practical level. Що це означає на практичному рівні? They are completely at the mercy of the predator. Вони віддані фактично на милість хижаків. The other thing about them is they're not just defenseless, they're helpless. Проблема не тільки в тому, що вони беззахисні, вони взагалі безпорадні. Now, you've already met my friend Barak. Ви вже можете побачити мого друга Барака. That's his name, by the way. Це ім'я цієї овечки, між іншим. This is a sheep from Australia. Це овечка з Австралії. That got lost for some years. Яка на декілька років загубилася. And being lost for a few years, this is what it began to look like. І от як овечка виглядає, якщо вона загубилася на декілька років. Not even able to take care of its own wool. Вона навіть не може дати раду власній шерсті. When they found Barak, Barak could not see because this was just laying over his eyes. Коли вони знайшли Барака, він навіть бачити не міг, бо шерсть закрила йому очі. 45 kilograms of wool. 45 кілограмів шерсті. That's what happens with the sheep. It's helpless. Ось що відбувається з овечкою, коли вона сама по собі. Вона безпорадна. When it doesn't have a shepherd. Коли в неї немає пастиря. When you understand the nature of the helplessness of a sheep. І от коли ми розуміємо суть цієї безпорадності, яка є у овець. You begin to understand the value of why a shepherd is needed in order for a sheep to survive. Ми починаємо розуміти, навіщо овечки для того, щоб вижити, потрібні пастух. You know, the man that found Barak. Знаєте, чоловік, який знайшов Барака? By the way, I think we can take the picture down now. До речі, заберіть цю картинку, достатньо вже. He said, you know, this is not the when they found the sheep, this isn't the sheep that's ever been found with the largest amount of wool. Цей чоловік, який його знайшов, каже, що це не найбільш заросша шерстю вівця, яку йому доводилося знаходити. And he says that's a good thing. І каже, це насправді добре, що це не найбільша. Because a sheep that has the most amount of wool. Тому що овечка, яка так сильно заросла, що стала рекордсменом. What that means is it's the most neglected sheep in the world. Це означає, що така овечка найбільш занедбана у світі. That's what happens to a sheep without a shepherd. Ось що стається з вівцями, якщо у них немає пастуха. So when you understand this, you begin to understand the practical role of a shepherd in a sheep's life. Тож, зрозумівши це, ми можемо побачити практичну роль, яку пастух грає в житті овець. Now you can see this in the Bible. Ми бачимо це в Біблії. You can talk to somebody who's been a shepherd. Ви можете поговорити з кимось, хто був пастухом. But there are three things that a shepherd does for a sheep that a sheep can't do for itself. Але є три речі, які пастух робить для овечок, і вони не можуть зробити це самі для себе. The first thing is that the shepherd is there to protect the sheep. Найперше, пастух має бути поруч, щоб захистити овець. The second thing that a shepherd does is he nurtures the sheep. Друге, це те, що він годує овечок. That means he leads the sheep to the right pastures and the right water. Тобто він веде їх до добрих пасовисок і правильної води, доброї води. He binds the wounds of a sheep because it can't do it itself. Він загоює рани овечкам, вони не можуть самі себе перев'язати. And the third thing that a shepherd does for a sheep. І третє, що пастух робить для овечок. Is that he needs to be able to guide the sheep. Він направляє або веде овець. Sheep are skittish by nature. They get afraid very easily. Ви знаєте, вівці, вони полохливі по своїй природі, вони дуже легко лякаються. So a good shepherd knows how to move sheep from one place to another effectively. Тому добрий пастух знає, як перевести овечку з одного місця в інше і зробити це ефективно. To not lose a sheep or if a sheep is lost to bring it back into the fold. Не загубити жодної вівці або якщо вона загубилась, повернути назад. And so that is the role of a shepherd.
Ось яка роль пастуха, пастиря. So God is saying simply to us today. Тож що Бог говорить для нас сьогодні, дуже просто. Is that he is the one that is responsible for protecting us. Він каже: "Я, як пастир, сам Бог відповідальний за ваш захист". Friends, he doesn't just help protect us. Друзі, він не просто каже: "Я поможу вам захиститися". He's showing that our protection is completely dependent on him. Він каже: "Я ваш захист", тобто ваш захист абсолютно залежить від мене. He is the one who nurtures us. Він також той, хто годує, забезпечує нас. Leads us to where we need to go. Веде нас туди, де нам треба опинитися. He is the one who can get us from where we are to where we need to be. Він той, хто бере нас там, де ми є, і переводить туди, де ми маємо бути. Friends, once again. Друзі, ще раз хочу наголосити. Not helps us do that. Не просто помагає нам зробити це. But we are fully dependent on him for all of those things. Насправді ми, як вівці, абсолютно залежимо від нього, щоб це здійснилося. Now, is that encouraging to you? Чи це не є для вас підбадьоренням? That God is the shepherd of our life. Що Бог є пастирем нашого життя. Is that encouraging? Чи це підбадьорює вас? It is. Це так. But here's the thing. Але ось що важливо. I have a question to God. У мене є запитання до Бога. Who here knows that God is not afraid of questions? Хто з вас знає, що Бог не боїться запитань? God's not afraid of your questions. Він не злякається від того, що ви його про щось питаєте. And when I understand this revelation from God. І коли я зрозумів це відкриття від Бога. I have some questions with the practical application of this truth to my life. У мене виникло питання до того, як це практично застосувати в моєму житті. Because when I look at my life as God has been my shepherd. Бо коли я дивлюся на моє життя, я усвідомлюю, так, Бог мій пастир. There have been times where I have no idea what's happening. Але бувають часи, коли я поняття не маю, а що ж тоді відбувається навколо? There have been seasons that have been so difficult. Бувають настільки важкі сезони. Where I can't help but say, where is the shepherd? Що мені хочеться спитати, а де взагалі пастир мого життя? I remember in our life with my family. Я пам'ятаю випадок із життя нашої родини. In my wife's family, in the span of 4 years. В житті сім'ї моєї дружини протягом 4 років. We lost her father to cancer. Помер її батько від раку. He was playing volleyball one day and then he was powerless. Один день він грав в волейбол, а наступного дня він вже зліг. We lost her mother. Ми похоронили її маму. Who was a young woman. Вона була ще доволі молодою жінкою. But she was lost to sepsis. Але вона померла від сепсису, зараження крові. And then right after that, 1 year later. І буквально через рік. We lost her brother. Помер її брат. 36 years old, 6 children. Йому було 36 років, у нього було 6 дітей. He died in an accident and left behind. The youngest was only 3 years old. Він загинув у нещасному випадку, і найменшій його дитині було всього 3 роки. All of these people were believers. Послухайте, всі ці люди були віруючі. All of these people were being shepherded by God. Всі вони були тими, кого пас, ким опікувався Господь. And the question is, God, how was the shepherding? І тоді питання: Господи, а що ж ти пасеш, якщо таке відбувається? And when I look into the Bible, і ось коли я дивлюся в Біблію, and I read the stories of all these heroes, я бачу історії всіх цих героїв, I see the same exact thing happening in their life. Я бачу, що там відбувалися теж подібні речі. That raises questions. І ці речі викликають запитання. Look at Jacob's story, for example. Давайте для прикладу поглянемо на життя Якова. He was the grandson of Abraham. Він був внуком Авраама. God started, he literally chose his people out of Abraham and his descendants. Бог реально вибрав Авраама і його потомків. And you have this young man Jacob, you look at his life, it started very symbolically. І коли ми подивимося на життя Якова, ми побачимо, що навіть початок був дуже символічний. The Bible says that even when he was in the womb, he struggled against his twin brother Esau for who would be born first. Біблія каже, що навіть коли вони були в маминій утробі, він боровся зі своїм братом Ісавом, хто з них перший народиться, хто з'явиться на світ. Because in those days the firstborn was blessed with everything the father owned and everybody else depended on the firstborn. Тому що в ті часи, хто народжувався першим, той забирав собі усе. Все залежало від того, в якому порядку ти народишся. And this battle in the womb symbolized all of Jacob's difficult life. І ця битва, яка відбувалася в утробі, вона символізувала все життя, яке потім доведеться прожити Якову. He was born second. Він народився таке другим. He had to trick his father and his brother to receive the first blessing. А далі мусив обманути батька, щоб все-таки якось забрати собі благословення первістка. He was a strong-willed man, by the way. Тобто це був чоловік з таким серйозним, сильним характером. But after he did that, he had to run for his life. He was exiled from his family. Але після того, як він добився свого, довелося тікати, щоб врятувати своє життя і жити окремо від своєї родини.
It took him 14 years to work for his father-in-law to receive the wife that he loved. Далі було 14 років праці на свого тестя, щоб отримати в дружини дівчину, яку він покохав. And then when it seemed like everything was settling down. І здавалося, що все складається вже більш-менш нормально. He had a conflict with his father-in-law, had to run for his life again with his family. Але потім стається конфлікт з його тестем, і йому знову доводиться тікати, щоб врятуватися. The first half of his life was like David's life. He was just running for his life. Знаєте, перша частина його життя дуже схожа на іншого персонажа Давида. Весь час треба тікати, щоб далі вижити. And then you look at the second half of his life. Потім дивимося на другу частину його життя. Once it seemed like everything finally settled down. І от знову ж таки здається, що все нарешті владналося. In a Hollywood movie they'd say happily ever after. Everything became great. В голлівудських фільмах в таких випадках кажуть, від цього моменту і далі все було чудово. But not in Jacob's life. Але тільки не з Яковом. His daughter was raped by a powerful prince. Тому що потім зґвалтували його доньку, один із місцевих князів. His favorite son, his youngest, disappeared. Його улюблений син, один із наймолодших, він просто зник. He just received the coat covered in blood and then was told to him that he just died. Якову принесли його одяг, вимощений кров'ю, і сказали, що той просто загинув. That was Jacob's life. Ось таке життя було в Якова. But look at what he says towards the end of it. Але дивіться, що він каже наприкінці такого життя. In Genesis 48:15 he says God has been my shepherd all of my life to this day. В книзі Буття, 48 розділі, 15 віршем, він каже, той Бог, який мене годує, є моїм пастирем з дитинства і аж до цього дня. So once again, the question, так от, знову це саме питання. If God was the shepherd of every day, якщо Бог був пастирем Якова кожний день його життя, then how did all this happen? А як це все могло з ним трапитись? How did this happen in our life? А як такі важкі речі стаються в нашому житті? Either God is a bad shepherd, і або тут Бог не справляється своїми обов'язками, or we're misunderstanding something. Або ми щось не розуміємо про суть його пасторства. I'm so grateful that God answers this question for us. Я настільки вдячний, що Бог дав мені відповідь на це запитання. In 1 Peter 2:25, в першому Петра, другому розділі, 25 віршем, you were like sheep going astray, but now you've returned to the shepherd and overseer of your souls. Тут сказано, адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. There's an important detail in the scripture. В цьому тексті є важлива деталь. God, when he says I'm the shepherd, коли Бог каже, що я пастир, he says I'm the shepherd of your soul. Він в першу чергу наголошує, я пастир вашої душі. How many people here know that sometimes the things that we would choose for our own life, хто з вас знає, що інколи ті речі, які ми самі вибираємо для себе, an easier path, це завжди щось таке легше і приємніше. More resources, там, де більше ресурсів, a higher salary, можливо, більша зарплата, a more comfortable existence, або, можливо, більш зручне існування, спосіб життя, can be better for our feelings of happiness, і це дуже приємно для нашого відчуття задоволення, щастя, but can be the very thing that destroys our soul. Але те саме може бути дуже шкідливе для нашої душі. That's why we need a shepherd. І саме тому нам потрібний пастир. When you look at the story of Jacob, бо коли ми дивимося на історію Якова, despite all the hardship, the material difficulty, незважаючи на всі ці труднощі і матеріальні негаразди, this strong-willed man who was willing to lie to get his own, оцей чоловік з таким сильним характером, наполегливий, який був готовий брехати і викручуватися, his name was eventually changed to Israel, врешті отримав нове ім'я, його стали називати Ізраїль, which means God prevailed, що означає Господь переміг, and that was a testimony about his soul. І це свідоцтво про зміну в його душі. No matter how much strength he had, немає значення, скільки сили у нього було. No matter how much he fought for a better life, немає значення, скільки він сам боровся за краще життя. The shepherd of his soul used all that difficulty to refine his soul. Пастир його душі використав всі ці труднощі, щоб попрацювати з його душею. That's what it means when he says, I am the shepherd of your soul. Ось чому врешті-решт він говорить, що Бог був його пастирем. He says, when it comes to your soul, I will protect it at all costs. Бог показує нам, коли мова йде про твою душу, Бог буде захищати твою душу вище за все інше. That's why the Bible says, no one can tear us away from the hand of God. Саме тому сказано, що ніщо не може вирвати нас з руки Божої. The enemy can come to your country,
Ворог може прийти в твою країну. They can steal your livelihood. Він може забрати все, що у тебе є. They can cause pain and loss. Він може викликати біль і втрати. Yet your soul grows. Але він так не може досягнути твоєї душі. That's what it means to have the shepherd of my soul. Бо в твоєї душі є пастир. Ось що значить мати пастиря для душі. What that means too is despite the difficulty, що це також означає, що незважаючи на труднощі, he is the one who heals your soul. Він є тим, хто буде зцілювати твою душу. That's a testimony for people that come to Ukraine. І це свідоцтво для людей, як ми, хто приїжджає в Україну. This is something I hear from my American friends that are coming here. Я весь час чую це від американців, моїх друзів, які приїжджають до вас. The resilience of people. Вони кажуть, оця витривалість, стійкість людей. How people face such incredible hardship that they were never trained for. Те, як люди сприймають всі ці труднощі, до яких вони насправді не були готові зарані. Nobody trains for that. Та ніхто їх не підготував, щоб з цим зустрітися. And yet, despite the difficulty, але незважаючи на ці всі труднощі, the faith grows, їхня віра росте, the effectiveness and fruit of their ministry grows, їхня ефективність і плоди в служінні ростуть. What is that? А звідки це береться? The shepherd of the soul. Секрет в тому, що в наших душ є пастир. That he heals us every day. Який зцілює нас кожного дня. So that we don't become bitter. Щоб ми не наповнилися гіркотою. So that we become stronger. Щоб ми ставали сильнішими. In love. І також перебували в любові. That's the shepherd of our soul. Ось що робить пастир наших душ. And he's the one that gets us from where we are today to where we need to be. І він бере нас з того місця, де ми зараз, щоб привести туди, де він хоче нас бачити. Amen. Амінь. You know, when a person is called a sheep, it's usually not received very well. Ви знаєте, якщо назвати якусь людину ти вівця, то це не, як правило, не буде дуже добре сприйнято. Most people they're like, "Excuse me." Більшість людей скаже: "Вибач, що ти сказав?" You're calling me helpless? Ти назвав мене вівцею, безпорадним? Have you seen my business that I built? Чекай, ти бачив бізнес, який я побудував? Have you seen the home that I built? А ти бачив дім, в якому я живу? Do you see the respect of all the people? А ти бачив, як мене поважають всі люди? I'm perfectly fine. Послухай, зі мною все чудово. And I agree. І я погоджуся. We're not completely helpless. Тому що це не правда, що ми є абсолютно безпорадними. But when it comes to the soul, we are. Але коли мова йде про душу, то ми таки безпорадні. I want you to imagine for one second if you did not have a shepherd of your soul, what your life would look like. Просто уявіть хоча б на одну секунду, якби у вас не, вашої душі не було пастиря, як би виглядало ваше життя? What would you choose? Які рішення ви приймали б? You know what the scripture tells us? Знаєте, що Біблія каже нам про такий стан? We don't have to imagine. Нам навіть не треба уявляти. In Isaiah 53:6 it tells us what happens when we're sheep without a shepherd. В Ісаї 53:6 сказано, що відбувається з овечкою, яка не має пастуха. Like sheep, we've all gone astray, each of us has turned to our own way. Тут сказано, всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен із нас пішов власною дорогою. 10 out of 10 times without a shepherd. Послухайте, 10 із 10 випадків, коли вівця без пастиря. No matter how much you know the Bible. Немає значення, як добре ця вівця знає Біблію. Born in a Christian family or not. Чи може вона народилась в християнській сім'ї? Without a shepherd, you will always go your own way. It's a fact. Без пастуха, без пастиря, ця овечка 100% розбредеться і кудись піде. When I was thinking about this, there's a video that I remembered. Я недавно побачив відео, яке мені дуже гарно це проілюструвало. Can I show this to you first? Можна я покажу вам зараз це відео? It's a perfect illustration of what we're talking about. Це чудова ілюстрація того, про що ми зараз говоримо. Будь ласка. You've probably seen this already. Можливо, ви вже бачили це. Perfect. Просто ідеальний опис. My friends, absolutely perfect video about what happens without a shepherd. Мої друзі, просто ідеально опис того, що відбувається з овечкою, коли вона біжить сама без пастиря. One of the things that I find ironic that happens. І одна із того, що я спостерігав і що є таким іронічним. There's a temptation for people who've been Christian for a long time. Це спокуса, в яку можуть потрапити навіть люди, які довгий час перебувають у вірі. Or you become so confident in your ability to live a holy life. Що ми стаємо настільки самовпевненими у своїй здатності жити святим життям. But just remove the shepherd for one day and this is what happens. Але послухайте, якщо забрати пастиря з нашого життя хоча б на один день, ось таке станеться. That's why we need him. Послухайте, ми потребуємо його. I'll give you even more.
reality about this situation. Я навіть хочу ще більш яскраво описати вам цю ситуацію. We have an enemy. У нас же є ворог. We don't think a lot about the enemy and we don't need to. Нам не треба багато думати про ворога, ми не хочемо про нього думати. But there's a few things that we have to realize about our enemy. Але є декілька речей, які нам треба усвідомити про ворога наших душ. He is not just the enemy of the church. Він не просто ворог церкви. He's not just the enemy of good. Він не просто ворог того добра, яке в нас є. He's the enemy of your soul. Він ворог конкретно твоєї душі. You carry the image of God on you. Ти є носієм Божого образу. That means you carry the image of God's creation of you. Ти маєш відображення Бога, який тебе створив. All of the plans that God made you for. Є плани, для яких Бог дав тобі життя. The will of God for your life, the fruit that God will create through your life. Є Божа воля для твого життя, є плід, який Бог хоче отримати від твого життя. He's the enemy of that. Так от, диявол є ворогом саме цього. He's a personal enemy to each person. Це персональний ворог, твій особистий ворог. And when you understand this, і коли ми це усвідомлюємо, you begin once again understanding why we need a shepherd of our souls. Ми знову і знову приходимо до розуміння, а навіщо пастух для нашої душі? Without the shepherd of our souls, we are completely defenseless. Тому що без пастиря наших душ ми стаємо абсолютно беззахисними. Now, to be a good sheep. Отож, для того, щоб бути хорошою овечкою, we have to be obedient. Нам просто треба бути слухняними. We have to be obedient. Нам треба бути слухняними. And God gives us the free will to choose to be obedient or not. І Бог дав нам свободу вибору, щоб ми самі визначилися, будемо ми слухатись його чи ні. And even though we know that God is our shepherd of our souls, it's difficult to trust him. І навіть знаючи, що він є пастир наших душ, нам буває важко довіритись йому. That's why when you look at the picture painted in the Bible of the shepherd, саме тому, коли ми дивимося на цей образ пастуха, описаний в Біблії, a lot of times next to the word shepherd, God adds another word. То дуже часто наступним до слова пастух іде ще одне слово. You see this in multiple places in scripture. І ми бачимо це в багатьох місцях Біблії. Where he differentiates himself from all other shepherds. Він це спеціально підкреслює, щоб показати, що він відрізняється від інших пастухів. By calling himself the good shepherd. Тим, що називає себе я пастир добрий. See, to be a good sheep, you have to trust. І щоб бути хорошою овечкою, вам треба навчитись довірятися. That's an incredibly difficult thing to do. Але послухайте, це надзвичайно важко зробити. Especially because we've lived life already. Насамперед тому, що ми вже прожили якесь життя. And we've had all kinds of practical shepherds in our life. І ми вже бачили якихось лідерів в своєму житті, якихось людей, які хотіли бути пастухами для нас. People who we trusted and we were vulnerable with. В цьому світі ми бачили людей, яким ми довіряли, а вони потім нас ранили. And they took advantage of that trust and mistreated us. Які скористалися нашою добротою і довірою і зловживали цим. Those examples, they're stored away somewhere in the back of our mind, whether you like it or not. І хочеться нам цього чи ні, але ці спогади, вони десь знаходяться на підкорці нашого мозку, у нашій пам'яті. That's one of the ways we lose our childlike nature. Це, зрештою, те, чому ми з часом ожесточуємося, перестаємо бути такими довірливими, простими, як діти. Because life has taught us. Послухайте, бо життя нас чомусь навчило. To trust is something that is incredibly vulnerable and usually doesn't end well. І воно навчило нас тому, що довіра може привести до болю, і це може погано закінчитися. And so we become careful. І тому ми стаємо обережними. Now, there's a good side to that. І в цьому є хороша сторона. Especially dealing with people. Особливо, коли ми маємо справу з людьми. But the problem is that always bleeds into our relationship with God. Але проблема, коли це переноситься на наші стосунки з Богом. And we don't even notice this happening. І ми навіть не помічаємо, як це приходить. One of the ways you can tell that this is happening is by watching your prayers. Один із моментів, по якому це можна все-таки виявити, це вивчити, як ми молимося. Sometimes we pray to God. Інколи ми молимося до Бога. But we pray carefully. Але так обережненько. Because if we truly from the heart say God do whatever you want with my life. Бо якщо ми відверто і щиро скажемо Бог роби з моїм життям все що ти хочеш. Lord, my child, do whatever you want with my child's life. They belong to you. Господь, ось мої діти, роби з їхнім життям все що ти хочеш, вони належать тобі. That's a scary prayer. О, послухайте, трошки так лячно молитися. In our church? У нашій церкві?
Parents dedicate children to the Lord. Батьки приносять дітей на посвячення Господу. And they say, God, I want you to do your will in their life. Call them into their calling. І вони кажуть: Господи, зроби свою волю в їхньому житті. Поклич їх, куди ти хочеш їх бачити. But a few months ago we had a group of youth. Але декілька місяців тому в нас була група молоді. Who said we want to go to the Middle East from as missionaries? Які кажуть: ми хочемо поїхати місіонерами на Близький Схід. Who was the number one opponent of that? Як ви думаєте, хто перший воспротивився такому рішенню? Parents. Батьки. And I understand. Я розумію, чому. But the question is, it's a question of trust. Але в чому тут суть питання? Це питання довіри. If we pray to God, do we trust him as the good shepherd? Коли ми молимося, чи ми довіряємо йому як доброму пастирю? That's why God says, no, I'm not just any shepherd, I'm a good shepherd. Бог нагадує нам знову і знову: я не просто пастух, я добрий пастир. And he even practically deals with some of the bad experiences we've had. І він навіть практично торкається деяких поганих спогадів, з якими ми мали справу. In the book of Ezekiel, chapter 34, наприклад, в книзі Єзекіїля, в 34-му розділі, God removed shepherds over Israel, people he placed, but he removed them from their position as shepherds. Бог каже, що я виступаю проти пастирів, які займають лідерські позиції в Ізраїлі. You know why? А знаєте чому? Because they took advantage of people. Тому що вони скористалися людьми. They took care of themselves at the expense of sheep. Вони думали тільки про себе за рахунок овець. They were the type of shepherds that never healed the sheep. Це були пастирі, які ніколи не перев'язували хвору овечку. These were the shepherds that had no time to go look for people who were lost. Це були ті, хто ніколи не шукали загубленого. And there were the shepherds that when an enemy came, they ran for their own life. Це були ті, коли приходив ворог, вони розверталися і тікали. And so God says, this is not my heart. І Бог каже: оце не моє серце. That's a bad shepherd, I'm a good shepherd. Це погана модель пастирства, але я добрий пастир. And then you have a different picture of who God chooses to elevate. І ось ми бачимо іншу картину, а кого Бог піднімає як приклад, як взірець. For example, you look at David. Наприклад, ми дивимося на життя Давида. Look what Psalm 78, 70 to 72 says. Ви знаєте, що сказано в 78-му псалмі, 72-м віршем? Тут сказано, що Бог обрав Давида, свого слугу, щоб він пас людей у чистоті свого серця, мудро направляючи людей своїми руками. And it says that he was elevated because he was a good shepherd practically. Біблія каже, що він був піднятий, тому що він був хорошим пастухом практично для овець. You know what that meant? Знаєте, що це означає? He told stories about his experience. Він розповідає історії про свій досвід. When a lion or a bear would come in. Коли лев чи ведмідь приходили до нього. Instead of running, David ran at the bear. Замість того, щоб тікати від них, Давид біг назустріч їм. Think about this practically for one second. От подумайте про це практично на одну секундочку. If we just from the side look at this picture, it's crazy to be honest. Просто коли ми дивимося зі сторони на цю картину, ну воно ж виглядає безумно, правда? These are sheep. Послухайте, це ж вівці. David, you're a human soul. Давид, а ти людина? And you're putting yourself in danger for these sheep? І ти як людина наражаєш себе на небезпеку заради якихось овець? Ask David's father if he would rather have the sheep or David. Запитаємо батька Давида, що буде для нього дорожче, ці овці, ці вівці чи Давид? But yet David, without thinking, every single time put himself at risk for the sheep. Але Давид кожного разу ризикував собою заради овець. And you know what God said at that? І знаєте, що Бог сказав про це? That's a man after my heart. Оце людина за моїм серцем. You know why? А знаєте чому? Because our shepherd, тому що наш пастир, laid down his life for us as the sheep. Теж поклав за нас життя як за овець. That was a picture way before Christ even came to earth of what God was about to do. Те, що ми бачимо в житті Давида, це картина, яка сталася за багато років до того, як прийшов Ісус. The Bible says, але дивіться, що каже Біблія. He says in John 10:11, I'm the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. В Євангелії від Івана, 10-му розділі, Ісус каже про себе: я пастир добрий, а пастир добрий покладає життя своє за овець. Тож чому Бог знову і знову хоче показати нам і нагадати нам, яким саме пастирем Він є для нас? Знову ж таки, щоб ми навчилися Йому довіряти. Все просто. You see, God
receives nothing from this shepherding. Послухайте, Бог від того, що він нас спасе, нічого не отримує. A lot of times we have these illusions. У нас інколи складається якась ілюзія. That every time I worship God, it's just for him. Що кожного разу, як я поклоняюся Богу, це ж для нього. But every time you're done worshiping God, how do you walk away? Але послухай, кожного разу, як ти поклоняєшся Богу, яким ти виходиш після поклоніння? Always enriched. Look at what happened today. Ти завжди отримуєш більше, ніж віддаєш. От погляньте, що відбувалося сьогодні. Every time that we read the scriptures, some people say I do this because I do it for God. Кожного разу, коли ми відкриваємо Біблію, ми можемо подумати: "О, це я для Бога зробив". But when you're done reading, who walks away enriched? Послухай, але коли ти почитав Біблію, то хто збагачений відійшов? Ти чи Бог? In this relationship, the Bible says there's nothing that our human hands can do to add value to God. Біблія каже нам, що в цих відносинах немає нічого, що могла зробити людина і цим збагатити Бога. God doesn't need anything. Та Богу не треба нічого. He is complete and perfect in his completion. Він повноцінний, він абсолютний в своїй досконалості. There is nothing that you and I could add or take away from him. Немає нічого, що ти можеш йому дати чи від нього забрати. So if he becomes a shepherd, але він захотів стати пастирем, it's only because he wanted to do something for you and me. І зробив це тільки тому, що він хоче благословити тебе і мене. Look at Matthew 9:36 and look at this picture through the eyes of Jesus. І от давайте подивимося на цю картину через очі Ісуса. В Євангелії від Матвія в 9 розділі сказано так. When he saw crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки вони були втомлені і розпорошені, наче вівці. That's the only motivation for him to become a shepherd. Ось буквально єдина мотивація для нього, щоб стати нашим пастирем. He loves us. Він просто любить. That's it. І все. And then look at how he shepherds our life. От подивіться, як він опікується нашим життям як пастух. Even though he allows us to go through difficult times. Отак, він дозволяє нам пройти через деякі важкі часи. But he never leaves us. Але ніколи не залишає. God doesn't create hardship. Бог не створює цих труднощів. All the hardship in the world comes from a broken world. Всі ці проблеми, вони виникли просто тому, що ми живемо в зіпсованому світі. God's not punishing Ukraine. Послухайте, Бог не наказує Україну. All of the hardship that comes here, it's not from God, it's from the enemy. Всі ці речі, які сталися, вони прийшли не від Бога, а від нашого ворога. But yet God allows us to live through it. Але Бог дозволяє нам пройти через це. And as a good shepherd, he takes what the enemy meant for evil. І він, як добрий пастух, може використати те, що ворог задумав для зла. And he transforms it into something that enriches us and grows us. Обернути це на те, що послужить нам і благословить нас. That's the nature of his shepherding. Ось природа доброго пастиря. Amen. Амінь. Last two points and we're going to pray right now. І останні дві думки, ми будемо молитися. I just want you to see how gentle God is. Я просто хочу, щоб ви відчули, який ласкавий, добрий Бог є. In John 10:3 it says the gatekeeper opens the gate for him and the sheep listen to his voice. He calls his own sheep by name and leads them out. В Євангелії від Івана 10:3 сказано, що коли відчиняються ворота, вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Friends, this is not religion. Друзі, ви розумієте, це ж не релігія. He doesn't shepherd us as just a people. Він не просто пасе нас в загальному як народ. He shepherds us by name. Він пасе нас кожного окремо по імені. One of the best moments of my life. Послухайте, в одній із найкращих моментів мого життя. When I was 14 years old at a youth camp. Коли я був 14-літнім хлопцем у молодіжному таборі. And at 9 p.m. a pastor came and said, if anybody wants to be prayed for, come outside. І коли до нас в палатку зайшов пастор і сказав, якщо б ви хотіли, щоб за вас помолилися, підходьте до мене. And I went outside at 9 p.m. І от було 9 годин вечора, я вийшов на двір. And he prayed for me. І цей чоловік помолився за мене. And something happened during that prayer. І ви знаєте, щось сталося зі мною в тій молитві. There was a revelation. Я отримав відкриття. I grew up in a family, in a church family. Я виріс в церковній сім'ї. But it was a religion of my parents. Але це не було моїм особистим, це була віра моїх батьків. But something happened in this prayer. Але щось відбулося в тій молитві. And it was so beautiful. І це було чимось настільки прекрасним. I just had a revelation. Я просто отримав відкриття. That God knows my name. Що Бог знає моє ім'я. That's it. І все. And that was enough to transform my life. І от цього одного було достатньо, щоб змінити моє життя. God who created everything. Уявіть собі, Бог, який створив абсолютно все. Who has all of this stuff going on in this world. Який контролює все, що відбувається у світі. Takes the time to know me. Він витратив свій час, щоб познайомитися зі мною. To know who I am, to know that I even exist. Знати, хто я і взагалі, що я такий існую. What honor. Яка честь. What love. Яка любов. That's when he became my shepherd.
І саме тому він став моїм пастором. He called me by name. Бо він назвав мене по ім'ї. See, when he calls you by name, послухай, коли він називає тебе по ім'ї, he validates your soul. Він укріпляє твою душу. He validates your very existence. He confirms your existence. Він визнає те, що ти для нього важливий, що ти існуєш. That's the beauty of the shepherd. В цьому краса нашого пастиря. And that's why, і ось чому, as a shepherd, як пастух, even though there's 100 sheep, навіть при тому, що є сотня овець, if one sheep gets lost, навіть як одна єдина десь загубиться, he notices right away. О, він знає, що цієї не вистачає. Because he knows your name. Тому що він знає ім'я кожної. My friends, it doesn't take him 3 days to notice or 10 days to notice. Йому не потрібні 3 дні, щоб помітити відсутність, чи 10 днів, щоб побачити когось немає. He notices right away when you're going astray. Він миттєво це помічає, коли ти десь зійшов з правильної дороги. And he is willing to leave the 99 to go after you to bring you back. І він готовий залишити 99 просто щоб повернути тебе назад. That's the personal love of God. Яка особиста любов Божа до тебе. And last verse is the very next verse of how he shepherds us. І останнє це наступний вірш про те, як він пасе нас, як він ставиться до нас. John 10:4 says when he's brought out all his own, he goes on ahead of them and his sheep follow him because they know his voice. В Івана 10:4 сказано, коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. My friends, he called our name first. Отож, друзі, спочатку він називає тебе по імені. But then we learn to hear his voice. А потім ми вчимося чути його голос. You know, one of the things that I'm so grateful for. І ось за що я настільки вдячний Богові. That God is so gentle and careful. Що він настільки ніжний і він настільки піклується. He pays attention to detail. Що він звертає увагу на найменші деталі. Where he goes and he builds relational equity with us. І коли він зближується з нами, he teaches us to trust him. Він хоче навчити нас довіряти йому. He doesn't just say, just trust me. Він не просто каже, довіряйте мені. No, when he becomes your shepherd, then he begins to teach you to hear his voice, learn to trust his voice. Коли він стає пастирем, він хоче навчити тебе чути його голос і поступово слідувати за ним. That's why if you're going through a period of hardship, тому коли ви проходите період труднощів, where it feels like you don't know what's happening, і вам не зрозуміло, а що ж відбувається навколо, remember all the faithfulness of God. Просто згадуйте всю вірність Божу, яка була раніше. When me and my wife just got married, коли я і моя дружина тільки одружилися, first year of our marriage, це був перший рік нашого сімейного життя. I had a business, у мене був бізнес, and I was helping in church doing ministry. І я допомагав служінні в різних в церкві в різних служіннях. But I felt like God was calling me to leave the business. Але я відчував, Бог кличе мене залишити бізнес. And to be full-time in ministry. І присвятити себе служінню на повний час. 2 years God worked with my heart. Знаєте, це слово лунало в моєму серці 2 роки. God worked carefully with me to get me to take that step of faith for 2 years. І Бог так обережно, акуратно працював зі мною, щоб підвести мене до цього рішення. For 2 years. Цілих 2 роки. And then when I said yes, і коли я нарешті сказав так, and I took that step of faith, і я відважився на цей крок, I walked into a desert. Я просто увійшов в пустелю. Quiet. Просто тиша. 2 years of God moving me. Слухайте, 2 роки Бог направляв мене до цього, вів мене. And then when I finally obeyed, і ось я нарешті здався і погодився. 1 year of silence. І був цілий рік мовчання. The first 3 months, перших 3 місяці, faith. Я стояв у вірі. It's a test. О, це екзамен, це випробування. Я пройду це випробування во ім'я Ісуса. The next 4 months, а наступних 4 місяці, when my money ran out, коли гроші почали закінчуватися, when I had to borrow money to pay for bills, коли мені доводилося позичати гроші в інших людей, щоб заплатити по рахункам, questions. В мене виникли запитання. Maybe I made a mistake. Господи, а може я помилився? Maybe I didn't hear you right. Може, я тебе не почув достатньо ясно? But God would confirm, no, you heard me right. Але Бог підтверджував, ти мене правильно почув, все нормально. In our relationship we received it. В наших відносинах все було нормально. But the last 3 months. І потім були останні 3 місяці. Disillusionment, I'll be honest. Я дійшов до краю, до розчарування, я був просто розбитий. I had no more strength. Мене більше не лишилося сил. All I could do was just pray. Все, що я міг робити, це просто молитися. I just crawled, literally. Ви знаєте, я буквально повз, бо вже не міг іти. And then God came through. І от раптом до мене прийшов Господь. 1 year. Через рік. And God gave an answer. Він відповів. And that whole year, але весь цей рік, I was looking back later in life, я весь час оглядався і згадував, а що було раніше?
How did I survive one year? Як я пережив цей рік? How did I hold on for one year? Як я протримався цей рік? By remembering before that year all of God's faithfulness. It's that simple. Нагадуванням собі, що Бог був вірний мені колись. I knew his voice. Я просто знав його голос. And I learned to trust him. І тому я знав, що я довіряю йому. And I think every person here has a testimony like that. Я думаю, що в кожному в цьому залі є якесь подібне свідоцтво. I want to ask you to stand up and we're going to pray right now. Я хотів би запросити вас піднятися, ми будемо мати молитву. God is our shepherd. Наш Бог є нашим пастирем. And he will do whatever it takes for your soul. І він зробить все, що тільки знадобиться заради твоєї душі. He will lay his life down, he did. Він заради цього поклав своє життя як жертву, він це зробив. He will make you uncomfortable for your soul, for the good of your soul. Але інколи він дозволить тобі пройти непрості моменти заради блага для твоєї душі. But we have to trust him. А все, що залежить від нас, це довіряти йому. So I want to end this prayer. Тож я хотів би у цій молитві to invite every person here. Запросити кожну людину, яка на цьому місці. If there's an area in your life that you're holding back. Якщо є хоч якась сфера в твоєму житті, де ти тримаєшся під власним контролем. Well, you're afraid to be vulnerable before God and give it back to him. Де ти боїшся відкритися Богові і передати цю владу Богові над цією сферою життя. Maybe it's your children. Можливо, це твої діти. Maybe it's an area in life that God has been challenging you on. Можливо, це якась інша сфера твого життя, і Бог кидає тобі виклик там. God's invitation today is trust me. Боже звернення до тебе сьогодні, просто довірся мені. I am the good shepherd. Я добрий пастир. And you will see the life that you will have if you trust me. І ти побачиш життя, яке прийде нове, коли ти довіришся мені. Lord, we are so grateful for your mercy today. Господь, ми настільки вдячні тобі сьогодні. Lord, we celebrate the cross. І ми сьогодні дякуємо за хрест. That when we were enemies, you came to this earth. Ми були твоїми ворогами, але ти прийшов заради нас на землю. You laid down your life for your enemies. Ти поклав своє життя заради своїх ворогів. Lord, you called each one of us by name. І тепер ти називаєш кожного з нас по імені. Lord, you invite us into this amazing relationship. Ти запрошуєш нас у ці неймовірні відносини. To belong to the one who created us. Щоб належати тому, хто нас створив. To belong to the one who fashioned us and designed every aspect of who we are. Щоб належати тому, хто спрограмував наше життя, хто запланував його. Lord, I thank you, Father, for that security. І сьогодні, Господь, ми дякуємо за безпеку в тобі. Lord, I don't want to belong to myself. Господи, я не хочу належати сам собі. Lord, I don't trust myself. Я не довіряю сам собі. I don't trust my strength or my wisdom or my ability. Я не покладаюся на свою силу, свою мудрість чи свої здібності. Lord, I trust you today. Я довіряю тільки тобі. Lord, and so I pray, Father, for every person in this room. І тому, батько, я прошу за кожну людину в цьому залі. Lord, if there is an area in someone's life that they've been holding on and protecting. Якщо в чиємусь житті ще є якась сфера, за яку він тримається і в яку не пускає тебе. I pray that your revelation and your word would speak right into that place. Я прошу, дай відкриття зі слова, яке ми сьогодні говорили. So that their fear would become trust. Щоб замість страху прийшла довіра. And faith. І прийшла віра. We thank you, Jesus. Ми дякуємо тобі, And we worship you, Jesus. І ми поклоняємося тобі, Ісус. For everything that you are. За все, що ти зробив. And for what you do in our life. За все, що ти зробив у нашому житті. And all God's people said. І всі Божі люди сказали: Amen. Praise God. Слава Господу. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.